Продовжуємо інформувати про події вівторка. На часі новини у студії Олена Каміняш. Вітаю. Тіло молодшого сержанта 80-ї бригади Едуарда Слободяна перепоховають у суботу, 14 квітня, у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. З 5 вересня 2014 року Едуард вважався зниклим безвісти. Чоловік загинув в бою в районі села Цвітні Піски Луганської області. Тіло загиблого поховали на кладовищі в Старобельську. 2 квітня родина Едуарда Слободяна дізналася, що тіло чоловіка ідентифікували за експертизою ДНК. Дуже багато є тіл загиблих, які не ідентифіковані. Його тіло було в згорівшому БТРі, якому він тоді був, це 129-й, по-моєму. І дуже довго проходить експертиза, він був захоронений на території Луганської області. І тепер аж лише буде перепоховання. 14 квітня у суботу в місті Кам'янець-Подільський на Алеї Слави на 12-ту годину. Майже 3 тисячі декларацій підписали з медиками краяни, відколи стартувала кампанія з укладання угод із сімейними лікарями. Найбільше у Красилівському та Віньковецькому районах, а також містах Кам'янці-Подільському і Хмельницькому. Про це телефоном повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. За її словами, з 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги до системи «Електронне здоров'я» підключено 21 центр. Через перевантаження серверів інформаційних медичних систем у роботі тимчасово виникають труднощі з реєстрацією пацієнтів, каже Ольга Трач. 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги області до системи електронного здоров'я підключений 21 центр, що налічує 143 амбулаторії. Лікарі первинної ланки 143 амбулаторій, що зареєстровані в системі електронного здоров'я, готові до підписання декларацій з населенням або розпочали вже цю роботу. За оперативними даними, станом на 5 квітня укладено 2854 декларації. Але при роботі з реєстрацією пацієнтів виникають труднощі, пов'язані із перенавантаженням серверів медичних інформаційних систем. Найактивніше декларації відбуваються в Красилівському районі, Віньковецькому, в місті Кам'янці-Подільському та місті Хмельницькому. Страхової компенсації не виплатили постраждалому у ДТП хмельничанину, бо винуватець аварії, водій автівки з іноземною реєстрацією, не був законним власником транспорту. Таку відповідь отримала наша редакція на інформаційний запит до Української пожежно-страхової компанії. У листі зазначено, організація діяла у рамках чинного законодавства. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. До нашої редакції звернувся хмельничанин Юрій Коломійчук. Саме йому страхова компанія відмовила у виплаті компенсації. У липні минулого року чоловік потрапив в ДТП. Юрій каже, окрім зовнішніх пошкоджень, постраждала і внутрішня частина транспорту. Наближаючись до світлофору, побачив, що він вже зараз буде переключатися на червоний колір і, відповідно, почав гальмувати. Несподівано відчув, що ззаді удар. Вийшов з машини і побачив, що удар був створений, спричинений машиною на іноземній реєстрації. Другим учасником ДТП виявився таксист, автівка якого була на іноземній реєстрації, каже Юрій. Аби той не зник з місця події, чоловік заблокував йому виїзд та поцікавився, чи є у нього автоцивілка. Таксист наявність необхідних документів підтвердив. Чоловіки викликали поліцію. Правоохоронці склали адмінпротокол та направили справу до суду. Винуватцем аварії визнали водія автівки на євробляхах. Далі Юрій звернувся до страхової компанії за виплатою, написав необхідну заяву та очікував на відповідь. Мені прийшов офіційний лист з відмовою від страхової компанії відшкодувати мої збитки, мотивуючи це законними і підзаконними актами про те, що даний автомобіль був ввезений на територію України нелегально. За словами Юрія, відмовився компенсувати збиток і водій-винуватець ДТП. Пояснив, що коштів у нього немає. Адвокат Олег Савінський, котрий займається такими справами, каже, випадки відмови страхової компанії у виплаті не поодинокі. Вихід із ситуації – позов до суду. Лише суд може вирішити спір між ними і страховою компанією про те, чи є обов'язок у страховика виплачувати дане страхове відшкодування. Закон про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності не передбачає такої підстави для відмови. Тобто прямої відмови з законом не передбачено і особа має захищати своє право у суді.
Порадившись з юристами, Юрій звернувся до Моторно-транспортного страхового бюро України, аби там розібрались у ситуації. Саме ця структура керує роботою усіх страхових компаній в країні. Наразі постраждалий у ДТП водій чекає на відповідь. Правоохоронці ж від початку року зафіксували понад 6 сотень аварій. У 50 випадках винуватцями були водії на євробляхах, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Та додає, власники таких автівок нерідко намагаються покинути місце події. Так, досить часто, саме 76 випадків з початку року було зафіксовано, коли водії намагалися зникти з місця події. До речі, 9 випадків – це саме автомобілі на євро-номерах так званих. Більшість ми знайшли майже в той же день, інших ще встановлюємо. Немає ніякої різниці, що це особа на автомобілі з українськими номерами, що не з українськими номерами. Тобто до всіх однакова відповідальність. Віднайти транспорт на євро-номерах для правоохоронців важко, каже речник управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Адже у базі МВС вони не зареєстровані, тож правоохоронці ретельніше перевіряють власників нерозмитнених авто. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля-Центр. Далі до спорту. Хмельницький кікбоксер Костянтин Сабар здобув ліцензію на чемпіонат світу. Відбулося це на чемпіонаті України в Броварах, де нашу область представляли понад 30 спортсменів, повідомив телефоном старший тренер Хмельниччини Олег Луговий. Це був третій чемпіонат України серед юнаків та юніорів, який проходив у місті Бровари. Хмельницька область представляла 32 спортсмени, у нас 16 золотих, 3 других місця, 8 третіх. І ми також у цьому чемпіонаті розігрували ліцензії на чемпіонат світу. Наш спортсмен Сабар завів перше місце і завів ліцензію на чемпіонат світу в Італії, який буде проходити в вересні місці. Тхеквондисти-юніори з Хмельниччини беруть участь у чемпіонаті світу в Тунісі. Заслужений тренер України з тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький повідомив, у складі збірної команди нашої держави в Африку поїхали двоє подолян. Олег Маматов вийде на Даян сьогодні, Анна Ковальчук матиме поєдинки пізніше. Чемпіонат світу триватиме до кінця тижня. Наразі це все. Більше новин буде вже у Подільській панорамі о 19:00. Тоді зустрінемось.